Ця дорога протяжністю майже 2,7 кілометра. У бабіч неї є розсадники жолодя, явора та ясена хвойних порід. Шлях збудував ще за часів Радянського Союзу місцевий колхоз. Після розпаду Союзу і до наших часів дорога була в настільки жахливому стані, що навіть лісова техніка, яка везла місцевим дрова, не змогла проїхати. Тож лісівники взялися за її реконструкцію. Тепер проїхати може і легковик. Ми зробили освітлення траси дороги, прокопали канави і зробили підсипку піщано-гравійною сумішю цієї дороги. На слідуючий рік планують від центральної дороги Тур'є-Пасіки зробити дорогу фактично до нашого лісфонду, ну і наверху сполучити її з Мукачівським районом. Вже за 2019 рік працівники лісу збудували ще й близько 8 кілометрів нових шляхів. Дорожнє полотно оновили, ну і ремонтів у нас є біля 40 кілометрів. Ну і це, якщо все порахувати у грошовому виразі, то воно досягає, напевно, десь більше 5 мільйонів. Всього на балансі лісівників 943 кілометри лісових доріг. Щороку вони також проводять поточний ремонт наявної лісової мережі та водночас розбудовують і мости. У 2018 році нашими підприємствами відремонтовано 347 кілометрів лісових автомобільних доріг. Також здійснено поточний ремонт 590 погонних метрів мостів і 40 погонних метрів підпірних стінок. Лідерами з будівництва лісових доріг є Брустурянський та Рахівський лісгоспи. У поточному році лісівники планують збудувати 32 кілометри нових лісових автодоріг.